У центрі Миколаєва громадські активісти влаштували сімейний розважальний захід. До свята долучились близько 100 дітей та батьків. Ангеліні 10 років. Дівчинка разом з мамою та бабусею гуляли соборною та випадково потрапили на захід. Від побаченого у захваті. Хочеться бути таких веселих, тому що вони так веселі, тут можна призи заробити всякі. І тут все безплатно і все для дітей. Аніматори підготували для дітей низку веселих конкурсів з подарунками. Діти танцювали, співали, змагались у вправності та швидкості. Всіх охочих пригощали солодкою ватою, а для непосидючих працював безкоштовний батут. Також для малечі влаштували майстер-класи. Є цвітний пісок, який предоставлен в виді мраморної крошки. Ми будемо розукрашувати трафарети з картинками, які розвивають мілку моторику дітей, кінестетику. Творчі задумки. Знімається спочатку ізначально чорний контур, потім, відповідно, вже білі внутрішні деталі. І кожна деталь дитина вибирає, якого цвіту вона буде. Тобто фантазія працює, творчий настрой. Організатори запевняють, подібні заходи допомагають згуртувати родини та виховують молоде покоління у патріотичному дусі. Якщо батьки будуть відповідально відноситися до своїм сім'ям, до своїм дітям, я думаю, що тоді і діти виростуть відповідальними людьми і будуть брати на себе определені нагрузки, не боятися труднощів, проблем і йти в майбутнє, будувати те майбутнє, яке ми хочемо бачити щасливим, достойним. Батьки радо сприйняли можливість провести свій вільний час разом із малечею. Дорослі в один голос стверджують, подібні акції – це гарний початок, який потребує подальшого розвитку та допрацювання. Більше розвлечень для сім'ї, для дітей, в першу чергу. Так, щоб діткам було цікаво приходити не півнухи, а якісь атракціони для діток цікаві. Після веселих конкурсів та ігор головною винагородою для батьків стала дитяча посмішка. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.